Номер 7 Юрій Сірій. Номер 44 Микола Сираж. Номер 99 Ярослав Турченко. Героям слава. Номер 99 Ярослав Турченко. Номер 11 Євген Фадєєв. Номер 2 Максим Фокін. Номер 32 Володимир Школьний. І номер 1 Роман Щусь. Переходимо до складу команд футбольного клубу «Дудляр». Це номер 11 Олександр Бугіль, номер 4 Владислав Горбач, номер 88 Дмитро Грищенко, номер 10 В'ячеслав Денисенко, номер 2 Дмитро Доніч, номер 16 Дмитро Кринько, номер 95 Олександр Куценко, номер 5 Олександр Куципаленко, номер 8 Дмитро Моруженко, номер 69 Микита Погорєлов, номер 17 Ярослав Прокопенко, номер 7 Владислав Рожанський, номер 1 Олександр Савченко, без номера Денис Майборода і номер 33 Денис Уховський. Тож, ми готові, гравці готові, глядачі, я гадаю, теж готові. І арбітр дає свисток про початок цього матчу. З м'ячем Дудляр одразу помиляється в центрі, вже в контратаку намагались вийти гравці Біфіост. Одразу, буквально перша передача і одразу така обрізка, могло бути дуже небезпечно. І досі пожежа триває біля воріт Дудляра, але обстановку розрядили і вже самі намагаються вийти в атаку. І тут одразу на самому старті порушення правил. Кут не дуже зручний, хіба, не знаю, для подачі, але в футболі 8 на 8 можливо все. Сьогодні в нас ігровий день не ліги, а саме осіннього кубку Diamond League. Поки просять замінити м'яч. Також в паралельному матчі грають юніори Теремків. Сьогодні матчі проходять на ЮСШ 15. А поки пройдемося саме кубком. Але поки увага на штрафному, на виконання штрафного, це удар низом. М'яч влучає в стінку, добивання неточне. Зрізався м'яч і одразу в контратаку Біфіост виходять. Яка передача, майже всю оборону розрізали Дудляра, але змогли відоборонятися гравці в зелених маніжках. Футбольний клуб Дудляр сьогодні в зеленому. Тож, кубок стартує з групового етапу, 16 команд, 4 групи, по 4 команди, ніхто не вилітає, всі грають в одне коло, тобто 3 матчі в кожної команди буде, і перші 2 місця виходять в плей-офф золотого кубку, а 2 нижні срібного кубку, тому у всіх буде можливість поборотися за трофей. Тобто груповий етап лише для посіву. Удар від воріт. Сьогодні будуть зіграні от перші тури. І знову обрізка. Ну, навіть не те, що обрізка, не точна передача. Дуже багато поки помиляються гравці Дудляра. Спроба удару, але такий удар на удачу, на помилку голкіпера, я не знаю, на що можна було розраховувати, але що маємо, те маємо. Біфіост більш впевнено контролюють м'яч і поки шукають ключі до замків оборони футбольного клубу «Дудляр». Все-таки
Я гадаю, що фаворитами в цій зустрічі все-таки є гравці BeFirst. Вони впевнено йдуть на першому місці. Наскільки я не помиляюсь, так, після 5 турів в групі Б у них 15 очок, 5 перемог з 5, вони дуже впевнено себе почувають, вони грають саме на полях 8-8, а от для Дудляра, можливо, трохи спробував удару, блокується, можливо, трохи незручно, оскільки Дудляр грає 11-11. Заявив, небезпечно дуже гра, тут чутно було удар по ногах ззаду. Така гра. Я гадаю, що нам не потрібно, все-таки останні новини. Буквально кожен тур, якщо ми беремо то топ-5 ліг європейського футболу, буквально кожен тур рвуться хрести, ламаються коліна. І гравці вилітають буквально на один сезон на самому старті, на самому початку. І дуже актуальна тема великої кількості матчів. Варто згадати того ж Родрі, який поскаржився на велику кількість матчів і буквально через кілька днів вилетів на весь сезон через травму коліна. Поки непогано просувались Дудляр. Добрий BeFirst, але все-таки м'яч втратили. Спроба передачі, але вона така читалася. Легко. І одразу ж Дудляр перехопив. Зараз зайняли центр поля, але тут гравців BeFirst вистачає і не так легко пройти далі, тому м'яч доводиться повертати голкіперу. Спроба п'ятою, красиво зіграти, і передача пройшла, от уже гравець на підборі неякісно віддав передачу, вже перехоплення, і дуже небезпечний навіс, і знайшов він голову форварда BeFirst, але от він, можливо, був занадто сильний, і Косьмина не зміг згрупуватися для того, щоб завдати точного удару головою. Практичний удар і гол! Гол, і BeFirst відкривають рахунок в цьому матчі 1-0 на їхню користь. Якщо я не помиляюсь, це був Микола Згуртюк. Протягнув м'яч з центра, якісно обіграв оборонця Дудляра і завдав точного удару в кут. 1-0 на користь BeFirst. Впевнено, в принципі, реалізують свою перевагу гравці BeFirst і одразу вже і пенальті. Небезпечна гра в власному карному майданчику призвела до пенальті. І жовту картку отримає гравець Дудляр. І от зараз буквально навіть хвилини не минуло з моменту першого голу, і тут уже BeFirst можуть подвоїти свою перевагу. Чекаємо на свисток, поки якісно відпрацьовує арбітр, поки питань немає, але, звичайно, перший тайм і легко розвів голкіпера. Не сказати, що по різним кутам, але все-таки не прочитав Олександр Савченко цей удар. І 80-й номер, Максим Згуртюк подвоює перевагу своєї команди, 2-0 на користь BeFirst. Буквально за хвилину розмочилася в нас гра сьогодні. І от знову спроба переведення на інший фланг в пошуках
партнера по команді призвела до втрати м'яча і знову з м'ячем Біфьост. Дуже невпевнено розпочали все-таки Дудляр цей матч. І після тяжкого удару, одразу двох ударів, 2-0 рахунок, і тут уже тяжкий початок дійсно. Біфьост грає дуже впевнено. Зортюк м'яч втрачає, вже спроба контратаки Дудляра. Спроба передачі, але все-таки м'яч поки залишається в Дудляра. Тяжко просувати м'яч до воріт Біфьост. Але це виходить. Поки що м'яч у зелених. Спроба навісу, і там нікого не було на дальній стійці. Власне, ні гравців Біфьост, ні Дудляр. Але подача дійсно була непогана, і якщо б все-таки хтось замикав дальню стійку, то можливо це вже був би 2-1 рахунок, але поки 2-0. Але це поки перший тайм, і можливо Дудляр, гравці Дудляра зберуться на, можливо, навіть ще на той час, який залишився в першому таймі, на другий тайм, то ще не все втрачено, але поки просто надто багато помилок в передачах, пошука партнера. Тут в центрі поля відбирають м'яч, спроба удару, але м'яч влучає в захисника. Біфьост аут. Головне настрой. От підкаті непогано, м'яч відбирають. Теж непогані варіанти передачі, і гравці Біфьо здавали їх виконувати. Знову перехоплюють. Уже після двох пропущених Дудляр, принаймні, наші більш-менш трошки зібрався. Вони зараз більше контролюють м'яч. Все-таки початок був не надто впевнений, дуже швидко пропустили два голи, ще один з пенальті. От уже перехоплення, і вже Біфьост, тут на Косьмина передача, скидка, але не влучає, п'ятий номер по м'ячу, тут уже міг бути рахунок 3-0, удар, блокує захисник його. Тут дуже непогана була скидка, я згадав Гуті момент, коли п'ятою скинув на, здається, це був Карім Бензема. Звичайно, передача була не п'ятою, але за сенсом дуже схоже. Непоганий прохід був, варіант передачі, але він не точний, Біфьос перехоплюють. І поки зараз уже Дудляр трохи притиснений до власних воріт. Але поки вдається їм вийти з притиску. Тож різна передача, одразу двох гравців перерізу, знову фінт Зідана. Удар. Певно, награє голкіпер. От буквально на кілька хвилин у мене з'явилась, не можу сказати, що впевненість, але надія на те, що Дудляр має всі шанси відігратися. Але от зараз знову ініціативу Біфьост перехопили, і знову якось в Дудляра посипались помилки на рівних місцях. Знову непоганий варіант передачі, розрізна, але знову ж таки читалася, як відкрита книжка. Спокійно проходить гравець Біфьост центром поля, ніхто йому майже не заважав. Але все-таки Дудляр м'яч перехопив.
Удар. Добивання. Тут могло бути дуже небезпечно, але, можливо, не надто впевнено зіграли гравці Дудляр. У карному майданчику опонента. Бо одразу було троє гравців. І бачили партнерів. І от, можливо, трохи зайві були передачі. Можливо, потрібно було саме бити по воротах. Удар. І тут Космина сам перед воротами надто довго розвертався, я не знаю. Можливо, тут вже потрібно було бити п'ятою. Але він був буквально один в метрі від голкіпера. Загубили Космину. Навіс, але надто високо. М'яч прилітає на інший фланг. Але там гравці Біфост його підбирають. І знову контролюють м'яч. Згортюк. Не вийшло. Пройти захисника Дудляра і... притиснулись, не знаю, як краще сказати, але... Всі гравці у зеленому, біля власних воріт. Удар надто високо. Останні кілька хвилин Біфьост практично окупували ворота Савченка, але неточний удар і атака на Нівець зійшла. І зараз хоча б трохи гравці Дудляра можуть м'яч потримати в своїх ногах. Поки тривають заміни. Тут їх дозволено необмежена кількість. Неточна передача від Савченка і вже знову м'яч у Біфьост, Згортюк з м'ячем. В дотик спроба навісу і там все-таки був гравець Біфьост, але першим все ж виявився гравець Дудляра, перехоплення, спроба атаки Біфьост, передача, цікава передача від 44-го номера. Біфьост поки контролює м'яч далі, і тут ледь не зіткнулися двоє гравців Дудля. Удар і рикошет, і 3-0. Бачив момент удару і вже виконав стрибок Олександр Савченко, але прикрий рикошет. Переправляє м'яч в інший кут, і рахунок вже 3-0 на користь Біфьост, і це поки перший тайм. Але ще є тайм другий, тому... Перепрошую, це Владислав Єфіменко забив гол. Я не до кінця зрозумів, який це номер. Подумав, що це або 8, або 4. Виявилося, що це без номера. 3-0 на користь Біфьост. Дудляр поки в не дуже вигідному становищі. Удар вже Євген Курочка. Намагався здавати детального удару. Уже, в принципі, перевага комфортна. І от футбол переходить в лаконічні дебати. І, схоже, червона картка в руках у... І це вилучення! Вилучення для гравця Біфьост. Схоже, за розмови або от той удар. Дві червоні картки одразу. І гравцю Дудляр, і гравцю Біфьост. І тут... Я вже подумав, що от це шанс для Дудляра
зіграти в більшості і вже спробувати відігратися, але гравці обох команд отримали вилучення і вже у нас буде футбол 7-7. Поки тривають дебати. Буквально кожен гравець різних команд підходить до арбітра і демонструє свої ораторські здібності. Тож, поки вирішують різні питання гравці команд, маємо змогу, на жаль, вони на іншому фланзі, не надто добре чути. Зазвичай, коли гравці кричать, то їх чути добре. Я слідкую за тим, як спілкуються гравці, і іноді це дуже весело, а іноді трохи сумно. Але поки в паралельному матчі в полі 11-11 молоді теремківські юніори грають без зупинки. Ніби все-таки завершили переговори. І все ж, ні. Я вже гадав, що все-таки ми продовжуємо, але ще не всі аргументи засвідчили гравці. Особливо лава запасних, Біфьост. І, та хлопці, скільки ж можна? Ми зібралися тут пограти в футбол, поспостерігати за красивим футболом. Все-таки це не аут. Навіс. Нарешті наш матч продовжується. Я буквально кожного разу цю свічку запускає голкіпер. Буквально кожного разу, коли доводиться коментувати, наголошую на тому, що люблю аматорський футбол, тому що можна спостерігати не тільки за футболом, а й за іншими видами діяльності. Удар з-під захисника непогано, але в іншого захисника м'яч влучає. І... Ой, тут курочка буквально легкий один на один не виходив, але захисник Дудляра виявився швидшим, можливо, надто довго курочка приймав рішення. Тому м'яч уже в гравців Дудляра. Не зміг 77-й номер м'яч обробити головою, він вийшов на аут, але все-таки м'яч зараз вже саме в зелених. Я перепрошую, тому що все-таки гравців Біфьост. Я розрізняю, оскільки є номери на спинах у гравців, деяких навіть є прізвища. Мені в цьому питанні трохи легше, а от в гравців Дудляра вони грають в маніжках, різних футболках, в них немає номерів. І от я навіть володіючи заявкою з прізвищами гравців, на жаль, не можу їх розрізняти, тому перепрошую глядачів через те, що... Ой, тут небезпечний удар! Над поперечку м'яч проходить, а тут насправді це кутовий. Це сигналізує арбітр, я не помітив, чи торкався голкіпер м'яча. Низом навіть спробу передачі. Удар! Вже не змінилася насправді кількісна перевага на користь жодної з команд. По одному гравцю вилучили, але от уже
за один момент, буквально два удари у Дудляра. Поворотом Біфьост було виконано. І знову розмови. Дістає картку, червона картка, Біфьост. З двох вилучення, 44-й номер. Микола Сираш. І вже все-таки Біфьост в меншості. І вже доведеться в шістьох продовжувати матч. Поки арбітр переглядає повтор. Через, ну, наскільки я розумію, гравець Біфьост отримав червону картку через своє красномовство. Тож переглядають момент, можливо, на відео буде чути саме які аргументи засвідчував Микола Сираш. Я одразу перепрошую, трохи напихали мені в коментарях минулого разу. Так показав, ну держи своє мнение. Давай я тебе відео покажу домашнього. Ти травиш, ну поки відвічай за свої слабасті, суддя. Перегляд ВАР, ні, червоної картки немає. Я, в принципі, пропоную, у нас так проходить матч, можливо, просто посеред поля поставити стіл, трибуну і просто провести дебати. І от хто сильніший на словах. Продовжують все-таки всімох грати Біфьост, відмінили попередню червону картку, але була ситуація вже небезпечна. В принципі, як з такою грою чи з такими аргументами гравців, можливо, до кінця гри дійде до того, що залишиться по 5 гравців і просто перейшли б грати вже в футзал або в соку. З м'ячем Дудляр. Спроба закидання в штрафний майданчик, але поки виграють його гравці Біфьост. І я просив вибачення, точніше перепрошував за те, що можливо, неможливо, іноді виходить, що я неправильно роблю наголос в прізвищах. Тому перепрошую. Якщо що, пишіть в коментарях, я буду, ну, в мене, на жаль, екран не переді мною, я бачу між, і курочка, непоганий прохід. Але до останнього доборовся захисник Дудляра і не дав завдати удару, але тут було дуже небезпечно, поміж ніг прокинув Євген Курочка і удар дальній, але перелітає навіть сітку блокувальну і м'яч переходить до вболівальників. Там минулого разу були болмени, які допомагали м'яч повертати, але і от це я намагаюсь побачити, але там все-таки хтось був, але вирішив не допомагати. Втрата м'яча, удар! Небезпечно, це вже доволі близько до стійки і можливо все-таки гравці Дудляра пристріляються з часом. Але поки рахунок 3-0 на користь Біфьост, уже побачили ми сьогодні два вилучення. Номінально проходить гра 7-7, а не 8-8. І
кілька хвилин тому в Біфьост були в зоні ризику. Продемонстрував арбітр другу червону картку для гравця команди. Передача, яка розрізна знову. Дуже багато сьогодні таких передач, коли Біфьост просто двох-трьох захисників розрізає і виходить в атаку. Тут знову немає офсайді. Курочка скидає, але надто високо, не точно. І Максим Горовенко навіть при своєму зрості не зміг дістатися до цього м'яча. Тут вже схоже, що є деякі суперечності вже між партнерами по команді Дубляр. Тиснуть гравці Біфьост. Але тим не менш спокійно. Не надто спокійно виходять з оборони, але все-таки м'яч зберігають тут. Можливо, трохи інертність якусь проявили гравці Біфьост, могли спокійно м'яч відбирати і виходити в контратаку. Була не точна передача, але не зміг 88 номер Дмитро Грищенко. Ну, я буду намагатися слідкувати за номерами, принаймні на шортах. Сподіваюся, вони відповідають дійсності. Курочка, передача, яка скидка. Удар і гол. 4-0. Явно не поспішали гравці Біфьост завдавати удару, якось пасували, спокійно перепасовувалися в штрафному майданчику Дудляра. І гравці Дудляра давали їм це робити. І 4-0 на користь Біфьост. О, Сираш, все-таки, я почув від гравців команди Біфьост правильний наголос. І поки арбітр дає свисток про завершення першого тайму. Дає арбітр свисток про початок другого тайму. Продовжується гра між Біфьост і футбольним клубом Дубляр. Рахунок 4-0 на користь Біфьост. Слава, не треба, Слава, це не твой. Слава, це не твой. Атака Біфьост, передача. Непогана була скидка в дотик. Але от саме момент, коли завдаєш передачі в дотик, це не завжди точно і доволі небезпечно для того, щоб перехопили його опоненти. Поки Біфьост м'яч контролюють. Кітманов, Сираш. Я помічаю, так гравці Дудляр, небезпечно. Доводиться скидати голкіперу і вже грати на відбій. Дозволяють гравці Дудляра знаходитись форварду Біфьост надто близько до власних воріт. Аут. Сираш. В дотик намагаються віддавати передачі гравці Біфьост і надалі, але все-таки м'яч поки зберігають, а от для них доводиться грати другим поверхом. Фадєєв, Тетманов, Сираш. Далі м'яч просувають, зберігають. Шкальний. Удар! Дуже непогано гравці Біфьост м'яч розіграли. Знову передача в дотик буквально, і був удар. Удар точний, він йшов в площину, але вже на місці працював Олександр Савченко. Кутовий для Біфьост, подача
на дальнього, тут плечем грає. Дудляри дуже небезпечно перепасовуються. Гравці Дудляр власному штрафному майданчику буквально в метрі від лінії воріт. Тому атака Біфьост продовжується. Єфіменко. Не було порушення, вважає арбітр. Тому від воріт. Високий пресинг від Біфьост. Намагається зловити на помилці. Не точна передача, але спроба виходу в контратаки не вдала. Вже знову відбирати м'яч. Сираш далі. Єфіменко. І тут вже троє гравців. Не дуже поспішають повертатися в оборону. Гравці Дудляри. І тут свою чисельну перевагу не змогли вони реалізувати в гол. Олександр Савченко на місці. Змогли відоборонятися. Але тут вже пахло п'ятим голом. Дуже добре розпочали другий тайм гравці Біфьост. Але, можливо, не до кінця дотискають свого опонента. І поки рахунок 4-0. Дудляр уже спроба атаки відповіді. М'яч вони поки зберігають в себе, але поки надійно виставляє свою оборону гравці Біфьост. Передача пройшла, але не зміг 10-й номер В'ячеслав Денисенко м'яч обробити і завдати удару. Тут уже було небезпечно, але схоже, це здається, Єфіменко наступив на нову голкіперу і отримує за це жовту картку. Карток, як для матчу відкриття сьогоднішнього ігрового дня, ми вже побачили достатньо. Дві червоні, жовта і одна червона, яка була згодом відмінена. Але все в порядку з голкіпером. Матч продовжується, але от намагається обхитрити Сираша. І оттиснули, затиснули, і м'яч втратили. Дудляр буквально в своєму штрафному майданчику і ледь не поплатилися за це. По дуже тонкому льоду ходять гравці Дудляр, небезпечно грають в власному штрафному майданчику. І от зараз в мене відчуття, що от скоро-скоро ми побачимо п'ятий гол, і майже м'яч дійшов до трибуни. Попередній м'яч, який вибивав голкіпер, все-таки доводилось трибуни забирати. Високо впевнено грає Савченко. Передача, я спочатку подумав, що вона не точна, але там набирав швидкість інший гравець. От для нього вона була занадто потужна, і він не встиг, але могло бути небезпечно. А от зараз вже відповідають гравці Біфьост, удар надто сильно і від воріт. Дудляр з м'ячем. Дмитро Кринько. Ну, якби передача пройшла, було б небезпечно. Але зараз уже з м'ячем Біфьост. Фадєєв. Кітманов. Переходить на Сираша. Передача, удар, але тут надто неточно. Кринько. Помиляються гравці Дудляра знову.
обігрує, не поспішає дійсно в оборону. Удар, стійка! Колгасираш завдавав удару. Дуже часто гравці Дудляра помиляються при виході з оборони. І поки що гравці Біфьост. І знову помилка, знову неточна передача. І одразу троє гравців високо пресингують. Передача проходить. Удар! Щось на місці. Це вже, напевно, перший такий от момент гольовий у Дудляра. Тут можна було відігравати один м'яч. Удар дальній, але надто високо. Прийшли заміни. Гра продовжується. Зортюк. Сираш. Дотик. Стіночкою обіграли. Єфіменко. М'яч отримує, удар не точно. Поруч зі стійкою м'яч проходить. Був поруч гравець Дудляра. Можливо, не давав перші секунди м'яч обробити, але Єфіменко цей м'яч вигриз, пройшов далі і вже виходив на побачення з голкіпером, але не точний удар. Тому поки 4-0. Неточна передача, перехоплення в центрі. Одразу четверо гравців Біфьост на половині поля суперника. І, можливо, трохи затягнули гравці Дудляра. У них була перевага в чисельній кількості. Але от неточні передачі знову призводять до того, що вони м'яч втрачають. Жека є, Жека є, Жека є! Жека є! Все-таки команди грають 7 на 7. Не поспішає щось м'яч обробляти. Кітманов прогризає далі собі шлях. Іде далі, зміщується ближче до центру, знаходить там, це Єфіменко, здається. Але передача не прийшла. Видно, що не вистачає по одному гравцю командам і є багато вільних зон на полі. Удар дальній. І тут Кітманов п'ятою спрямовує м'яч на кутовий для гравців в зеленому, для футбольного клубу Дудляр. Поки заміна. Дає арбітер час одягнути маніжку. Розігрують кутовий гравці Дудляр. Подача, але воно блокується, влучає в лавку запасних. Знову кутовий. Знову розігрують. Тут під удар скидка. І знову він блокується. І знову кутовий. Одразу третій поспіль. Для Дудляра. Перепрошую. І знову розігрують. Удар. І удар точний. Пішов в рамку воріт в площу. Не намагається робити подачі. Можливо, не вистачає гравцям. Майже пройшов. Гравець Дудляра. Одного пройшов, от іншого не вийшло. Був підкат, але там не ситуація для пенальті. Послизається гравець Дудляра. М'яч втрачають. Письмена. Єфіменко. Передача, але вже за спину Косьмині і від воріт. Дякую.
від воріт розігрують. Перші Дудляра. Не роблять прикутових, три кутових поспіль було, і всі розіграли, і біля воріт розігрують. Бояться втратити м'яч гравці в зеленому. Передача є Гуртюк. Просуває м'яч далі. Спроба передачі, спроба кросу на удар. Все-таки кутовий. Хоча вдалося, вийшов м'яч за межі поля саме від гравця в зеленому. Подача не надто висока, тут можна було вже і ногами грати, переходить на інший фланг м'яч, Біфест він зберігся, вже ні. І спроба контратаки від Удляр, але швидко повертаються гравці Біфест до своїх воріт. Вже в них тут чисельна перевага, і Кітманов надійно відіграє в обороні. Аут. Вільний центр. Удар дальній. Поки що єдині варіанти для того, щоб бити по воротам Романа Щуся, саме дальні удари. Неточна передача з Гуртюка, але м'яч зберігає. Косьмина. Сираш. Непогана перепасовка, але Згуртюк заплутався у власних ногах і не зміг зробити удар. Тому це спроба атаки, знову дальній удар. Але він не точний. От. Продовжує Дудляр притримуватись своєї стратегії, дальні удари. Спроба зловити, можливо, на позиційних помилках Романа Щуся, але тут Роман Щусь сів на лаву запасних, заміна голкіпера відбулася, Біфест. Сираш. Переведення, і там Кітманов не повірив, і, можливо, не на точна передача, але була дуже цікава, міг замикати дальню стійку. Але поки 4-0. Дуже багато було моментів Біфест, коли вони могли збільшувати перевагу. Тут непогана подача, але не зміг дотягнутися до неї гравець Дудляр. І вже одразу атака відповідь. Біфест, подача, Єфіменко. Зрізався м'яч, передача, знову удар Єфіменко. Голкіпер на місці, але влучає в свого партнера по команді. І кутовий для Біфест. Знову заміни. А поки в паралельному матчі триває нагородження молодих футболістів. Передача низом, вона проходить, і був удар, але в дотик пробивав другий номер, Максим Фокін. Було близько, дали йому замикати, але він не точний наніс удар. Продовжується атака Дудляра. От знову удар, і тут влучає, здається, так, влучає свого ж партнера по команді і не буде навіть котового. Знову, ніби арбітер в перерві трохи заспокоював гравців, проводив з ними профілактику стосовно їх мовлення. Ніби гравці заспокоїлися тільки що, знову трохи підвищили температуру на полі. Тим часом атака.
намагався скидати, певно, 80-й номер. Не була це спроба удару, принаймні не було навіть схоже. Продовжується гра, хоч і небезпечно, і просуває далі м'яч Кринько. І все-таки свисток лунає і штрафний удар для Дудляра. Спроба удару і одразу влучає в стінку. Поки лунає гімн України, не дуже зручно. Оскільки більше акцентуєш увагу саме на гімні України, ніж на грі команд. Знову суперечка. А схоже, був виконаний удар до свистка, і тому це перебивання. Удар, але надто не точно. Розігрують гравці Біфост. Сіраш, передача майже пройшла, але небезпечно зіграв 95-й номер. І вже штрафний удар для Біфьост. Тут дистанція дозволяє завдати удару, і тут практично по прямій. Одразу троє гравців, Біфьост біля м'яча, ні, все-таки Микола Сираш. Від м'яча відходить і залишається Фокін і Єфіменко. Єфіменко удар низом і на замикання Косьміна, точніше на добиванні. Відправляє м'яч надто високо. Дякуємо Голосіївській районній державній адміністрації за надання музичного супроводу нашій трансляції. Я сподіваюся, вам чутно. Ну, мені принаймні чутно дуже добре і трохи збиває з пантелику. Тим часом Дудляр з м'ячем і підтискали гравці Біфьоста, але проходить удар. Голкіпер на місці, тут буде добивання і скидка під удар на рукою. Кринько грає, не фіксує арбітр гри рукою, удар блокується. І порушення правил. Один тайм, 20 хвилин. Нагадую. Перша гра на першому полі, 165-та школа, 286-та. Другий полі, 227-та і 130-та. Розігрують. Гравці Біфьост. Згортюк. Передачею заходить Косьміну, м'яч зберігають. Тут нікого немає. В штрафному майданчику власне вже намагався п'ятий номер обігрувати голкіпера. Дистанція була надто близькою. Можливо, все-таки було правильне рішення не завдавати удару, але кутовий для Дудляра. Кринько, подача. Блокується і ще один кутовий. Одразу залпами Дудляр подає кутові. Минулого разу було три поспіль, зараз уже другий. Розігрують. Кринько. Втратив м'яч, але
підстрахував гравець, але от Кринько в падінні правила порушив. Турченко. Є вільний фланг. Ні, це не Косміна, перепрошую. Подача, і тут уже Косміна намагався вибороти, але першим м'яч виявився голкіпер. Факін. Знову є простір, вільний фланг. Там уже Горовенко на протилежному, вільний, м'яч отримує. Шукає варіанти, подача на дальню, але там на другому поверсі відіграє, але Згуртюк з м'ячем. Ровенко. Спокійно перепасовуються гравці Біфьост в штрафному майданчику супротивника. Суперника, можливо, більш точно. Факін. Згуртюк. Спроба удару чи переведення із Гуртюка, але я власне думав, що удар буде раніше, що Факін розганявся вже і буде удар в дотик, порушення правил. М'яч для зелених. Розігрують, не ризикують гравці Дудляра. Передача в штрафному майданчику, і тут не дали гравці Біфьо задати удару. І м'яч втратили з м'ячем Згуртюк. Спокійно вийшов з-під пресингу. Факін далі, фланг вільний. Спроба передачі не вдала, але м'яч зберігається, удар! Косьмина дуже близько, поруч зі стійкою. Купа моментів була у Біфьост в другому таймі. Але жоден з них не був реалізований. А поки у нас знову тривають дебати. Уже за участю чи то вболівальників, чи то лави запасних. Спокійно на виході грає голкіпер Біфьост. Йому навіть рукавички не потрібні, щоб спокійно м'яч забирати до своїх рук. Ровенко, перехоплення. Але м'яч у зелених. Спроба удару. Не помітив, чи був він заблокований, чи ні. Схоже, що ні. І відворіт. Спокійно розігрують. Факін закидає далі. Там Косьмина чекав на цей м'яч. М'яч Біфьост відбирають. Подача, і ніхто не відкликнувся на цю подачу. Ні Горовенко, ні Косьмина. І аут. Браво, браво! Для Дудляра. Виборює 69 номер, але все-таки порушення правил. І м'яч для Біфьост. Розігрує спокійно, і Згуртюк в центрі сам собі створює простір. Знаходить Турченка ліворуч і кросить тут. Здається, був би гол, якби Косьмина його не заблокував. І знову невирішені суперечки між гравцями обох команд. Просто м'яч не
Дуже подобається іноді слухати гравців, тому що можна значно покращити свій словарний запас. Дудляр з м'ячем, всі гравці на половині поля Біфьост, але поки не знаходять варіантів для того, щоб м'яч просувати далі, доводиться повертати його голкіперу Савченко. Не точно не зміг 77-й номер м'яч зафіксувати в своїх ногах, тому аут для Біфьост, Турченко. Ще один аут. Письмена тут трохи з Гуртюком не порозумілися, але м'яч Біфьо зберігають. Курочка. Намагався пройти, прокинути м'яч між ногами свого суперника. Курочка з м'ячем. Турченко. Є передача, тут простріл. Курочка на добивання, але це надто високо. І там, здається, в нас є болмен. Хоча от на великому полі достатньо юнаків для того, щоб забезпечити саме болбоями нашу гру. Але поки це доводиться робити мешканцям сусіднього будинку. Дудляр помиляється при виході. Тут курочка, м'яч просуває далі, але Савченко на місці. Кидання – це Микита Погорєлов. І атака Дудляра. Лише двоє гравців. Удар! І трошки вище м'яч проходить. І кутовий. Все-таки гравець Біфьост змінив траєкторію польоту м'яча, тому ще один кутовий. Небезпечна ситуація. Гра рукою, схоже, була у Горовенка, але арбітер не фіксує гри рукою. Небезпечна доволі гра. Удар і майже м'яч залетів на трибуну, влучив в стійку, але не воріт. Переглядає момент арбітер, поки не зрозумів, який, а можливо, гру рукою у Горовенка. Якщо дивитися з цього ракурсу, то все-таки здавалося, що Горовенко за допомогою руки збільшив площу корпусу власного. І тут, можливо, буде і пенальті. Але поки арбітер ще переглядає момент. Знову пауза в матчі. Вже гравці наступного матчу вже готові виходити на поле, але от поки через такі затримки цей матч, не знаю, можливо, тому що він перший, але якось триває він надто довго. Дуже багато роботи сьогодні у арбітра. Перегляд ВАР фіксує гру рукою, пенальті.
для Дудляра, і це от знову ще одне пенальті в цьому матчі. Свій удар гравці Біфіост реалізували, вони збільшили тоді перевагу, і рахунок був 2-0 після пенальті, а зараз нагода, напевно, найкраща в цьому матчі для Дудляра. Удар, і бере голкіпер цей удар, не змогли відіграти принаймні навіть один гол, і одразу арбітер фіксує про завершення цього матчу. Рахунок 4-0 на користь Біфіоста.